швейцарське містечко, в яке раз на рік приїжджають найвпливовіші і найбагатші люди планети Давос, вже стало символом бізнес-інтересів. Про свою зацікавленість щороку говорить і Україна. Для цього фонд Віктора Пінчука запрошує світових лідерів думок та політиків на український сніданок. Ранкова зустріч тривала годину, але за ці 60 хвилин пролунало багато важливих меседжів. За словами засновника українського сніданку Віктора Пінчука, перед нами три завдання – оборонятися від російського агресора, реформувати державу і створювати правильне враження про Україну у світі. Головне завдання України – реформи і оборона від агресії. А ще важливо збудувати правильний наратив про Україну. Це дуже важливо, тому що люди, які ніколи в Україні не були, мають спотворене бачення нашої держави. Ми повинні бути всюди, показувати правду. Це не буде все біле, але ми будемо показувати правду, і це точно краще, ніж ті стереотипи, які існують про нас у світі. Президент України заздалегідь записав звернення до гостей сніданку, адже сам перебуває з робочим візитом в Ізраїлі. Його посил – не інвестувати в нашу державу, це просто стати Джорджем Беллом, який 99-го року відмовився купити Google за мільйон доларів. В Україні є все. Є все, щоб стати квітучою та успішною країною. Сприятливі кліматичні умови, вигідне географічне розташування і неймовірно талановиті люди. Не вистачає лише інвестицій. Україна – одна з небагатьох країн, що дозволяє заробляти такий високий дохід на інвестований капітал. У нас дійсно нова влада, яка має кардинально інше мислення і кардинально інше ставлення до інвестора. Тож одна з таких пропозицій – це новий проект «Інвестиційна няня». Кожен бізнесмен, який вкладає в Україну 100 мільйонів доларів, матиме свого асистента в уряді. Це вдалий маркетинговий хід, переконаний прем'єр. В наступні 5 років наш уряд має зробити економіку України більш енергоефективною. Міжнародні лідери думок та модератор зустрічі журналіст CNN Фарід Захарія дуже хотіли детальніше дізнатися про майбутні плани уряду. Гончарук оптимістично переконує, Україна гарно виконує домашнє завдання. Демонополізувала енергетичний сектор, ухвалила закон про концесії, змінює системи освіти і охорони здоров'я. Економіка України зростає швидше, ніж у середньому в світі. Україна – це найбільш приваблива економіка, що розвивається для інвестицій. Ми маємо наймолодшого президента, наймолодший уряд, наймолодший парламент, нове покоління – у владі в цій країні. Ми трансформуємо країну настільки швидко, наскільки це взагалі можливо. Ми демонополізуємо енергетику і нашу галузь інфраструктури, даючи приватним інвесторам можливість працювати на рівних з державними інститутами. На запитання про відставку прем'єр відповів: влада єдина і він працюватиме далі. Навколо уряду зараз точиться багато провокацій, маніпуляцій, зливів, брудної гри, яку дозволяють собі групи впливу, яким дуже некомфортно працювати в країні з чесним урядом. Ми будемо залишатися настільки довго, наскільки буде дозволяти нам це довіра всередині команди. Особливий гість на українському сніданку – колишній політв'язень Кремля Олег Сенцов. Розпочинаючи свій виступ, заявив, говоритиме українською, бо його англійська поки не досконала. Так само, як і не досконала поки Україна, зазначив кінорежисер. Ми, що обтяжені пострадянським минулим та корупцією, маємо старе держуправління. Але все це не завадить рухатися до європейського майбутнього. І Путін, який не хоче бачити Україну процвітаючою, ні за що не переможе. Але наш вибір, наше намагання вступити до Європейського Союзу, жити за європейськими принципами, жити на рівні європейському, вже зроблено. Зроблено 6 років тому. Напередодні на полях Давосу український президент дорікнув світовому співтовариству в недостатній увазі до проблем України. Утім, інтерес не втрачений назавжди, переконаний колишній очільник НАТО Андрес Фог Расмусен. У данця оптимістичний настрій. Щоб повернути підтримку і силу Заходу, ЄС та США, вам варто продовжувати йти тією ж дорогою, якою ви рухаєтеся. Не сходьте зі шляху реформ. Усі хочуть бачити вашу відданість зазначеному амбітному плану. Я дуже оптимістичний стосовно нової влади України. Ви побороли корупцію на найвищому рівні. І хоч повністю викорінити корупцію складно, однак важливі кроки зроблено. Схоже, що оптимізм українців передався потенційним інвесторам. Звісно, скептицизм та тваре замислення вони неодноразово проявляють. Утім, такі зустрічі, як український сніданок, для того й створені, щоб розвіювати міфи, казати правдиві факти про Україну та розповсюджувати їх в інформаційному полі.
Зі Швейцарії Наталія Луценко, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV.